скажіть, ви тримаєте плакат «Ні узурпації влади». В чому полягає узурпація влади? Не, проти чого ви вийшли? Ми стоїмо проти політичних репресій, проти політичних в'язнів, щоб от так до людей не в'язали і щоб, ну, типу, це, що все обіцяли, щоб воно все робилося, а не тільки було на словах, вже скільки часу пройшло. І ми почували, починали зі студентства, і ми хочемо все-таки закінчити з тим студентським рухом, студентським напрямом, таким настроєм. А оскільки вже пройшло 2 роки і нічого не змінилося, то нас трохи це не влаштовує, навіть не просто не влаштовує, а ми просто беремо. Ну, або політв'язні, які ви маєте на увазі? Хто політв'язні? От, а багато в нас є таких, і той самий Янукович, і всі депутати, які нагребли бабла і повтікали, тупо їх нікого нічого не пов'язали. І так само наших бійців багато пов'язали, покрали майже то ні за що, і так і ніхто за це не відповідає. Ні, а бачу у вас плакат «Свободу політв'язням». То що, ви хочете, щоб Януковича звільнили? Так, ні, ми не хочемо. Ні, ми хочемо, щоб... Активісти можуть бути молоді активісти, ті ж студенти, які займалися якимись опозиційними акціями і отримували певний тиск з боку влади. Ну, а ви знаєте когось з тих політв'язнів? Особисто ні. Угу. Але такі є в Україні, так? Так, да, таких багато. Угу. А от ще плакати бачу у вас «Ні узурпації влади». В чому узурпація влади полягає? Ну, в тому, що влада дозволяє собі перевищувати свої повноваження. Угу. Скажіть, а як ви взагалі зібрались на цей флешмоб? Ну, прийшли, собі зібралися, взяли плакати, десь стоїмо. Ну, ви, тобто ви з якоїсь групи, всі студенти разом, студент, чи як? Ми студенти з університету. Так. То це який курс, яка? А, ну, це не важливо. Ну, ми ж просто можу адрес сказати. Чи що? Нічого. Ні, ну кажіть. Ну, адрес сказати, що далі, навіть можу. А ви скажіть, а ви теж студенти? Так. Видно, да, студенти. Не студенти, не студенти. Скажіть, бо хлопці мені сказали, саме за яких політв'язнів ведеться? Саме за свободу Корбана. За свободу Корбана? Так. Да.